Доброго дня, рада вас бачити. Доброго дня. Навзаєм. Від часу повномасштабного вторгнення ви активно спілкуєтесь з журналістами, включаєтесь в марафон «Єдині новини». Це вже стало такою частиною вашої роботи. Яка саме ця частина, що вас напружує, що навпаки? Ви праві стосовно того, що це робота. Це мене не напружує, тому що, в принципі, це органічно, це те, про що я кажу щодня, і це моя позиція, мені не потрібно підбудовуватись якось до цих подій. З початку війни більше 2500 іноземних тільки журналістів були в Миколаєві, з якими я спілкувався. І я це роблю, тому що це потрібно. Я розумію, що для Миколаївщини це дуже важливо. І для того, щоб ми могли там далі проєкти якісь реалізовувати. Тобто це частина роботи, я роблю це свідомо, тому що Миколаїв для мене дуже важливий, на Миколаївщина, щоб далі ми мали шанс на відбудову. Як ви ставитесь до своєї медійності взагалі? Та поки що ні, вже виїжджав. Я почав виїжджати з регіону там на Київ, на наради, таке інше. Там це я відчуваю. Тобто, а що стосується по місту, ну тут більше зі своєю спілкуємося і не дуже воно заважає, скажімо, роботі. У продажу зараз є подушки з вашим фото, футболки, ваше «Доброго вечора, ми з України». Це фраза, яка стала популярною так само в Україні. І вона гріє душу зараз всім українцям. Як вона з'явилась взагалі? І коли ви вперше її сформулювали саме так? Це не моя фраза, там вона з пісні. Але ми так віталися з нашими охоронниками, друзями, які відразу прийшли на оборону Миколаєва. І саме так віталися «Доброго вечора, ми з України», для того, щоб всі пам'ятали, що ми тут і навіщо ми тут. І я вирішив, гарна фраза, я так буду починати кожного разу, для того, щоб ми звикали, і ця думка була з нами завжди. Після того, як ви відзначили, що вас стали цитувати вже, ваші слова впливають на настрій українців, чи з'явилась у вас самоцензура? Ось на кшталт «це можна говорити, а це ні». Дуже. Порівнюючи перші там мої виступи, які були там досить емоційні і там без цензури, самоцензури, то зараз, в принципі, я зайвий раз не виходжу в ефір для того, щоб просто так там язиком натілімпати, скажімо так. А якщо мені є що сказати, чи довести там думку, чи ідею, чи настрій навіть, то, звісно, я спілкуюся з людьми, з якоюсь певною метою, чи просто скучив за людьми, чи вони за мною. А що б ви сказали або відзначили найскладніше у вашій роботі? Найскладніше? Ну, моя робота дотична з військовими діями, зі смертями людей. Оце найскладніша частина в роботі, скажімо так. Тому що хоч я там фільтрую це поганого, майже нічого не пам'ятаю, але все одно воно впливає і на мене, в принципі, і на мою команду. Тому що таку кількість смертей і поранених я ніколи не бачив. 24 лютого був страх? Всі бояться. Що довелося вам першим зробити? Зібрати нараду, що стосується військового стану. Після цього нарада з військовими. Зрозуміли, що ми робимо, послухав, що в кого є, і пішли працювати. Що тоді ви відчували? Знаєте, тоді навіть, мабуть, не було часу на там на якісь почуття. Тобто було безліч задач, які треба було дуже швидко виконувати з точки зору там тайм-менеджменту та принципу менеджменту. Тому тоді було як білка в колесі. Тобто побіг і біжиш, нема часу подумати. Угу. Перш за все, Миколаївщина не здалася, не побігла, і цим пишаються всі миколаївці і Миколаївщина. І це не просто так, що само собою сталося. Тобто це була на початку щонайменше війна російської армії з мешканцями України, в тому числі з Миколаївщини. Тобто кожен робив все, що міг. Хто там пиріжки пік, хто купав, хто коктейлі робив, хто з там мислиці стріляв з рушниці, хто мав досвід Афгану, він стріляв з гранатометів. Тобто всі вийшли
І всі хотіли щось робити, тобто розбіглися по всьому регіону і шукали тих росіян, щоб їх застрелити. Ми дивимося на ОДА, зараз біля неї стоїмо, і боляче, якщо чесно, дивитися. Чи вже відома подальша доля цього приміщення? Є експертиза, що воно не придатне до використання. Я хотів би його знести, перенести ОДА та обласну раду в інше приміщення. Вони є більш, ну, зробити там більш сучасні чи більш історичні. А на цьому місці зробити, наприклад, там отель Хілтон чи мерія для того, щоб за ці кошти можна було відбудувати частину Миколаївщини. Яке найулюбленіше місце у Миколаєві? Та воно все моє улюблене, все моє рідне. Я так навіть не скажу, можливо, є клуб, можливо, площа ця. За чим найбільше сумуєте із довоєнного життя? За спокійним життям. Я там так скажу, я сумую за тим часом, коли я міг спокійно там переміщуватися за кордон, там, відпочивати з сім'єю, планувати майбутнє. Зараз це все обмежено війною. Тобто далі, ніж війна, далі, ніж наша перемога, нічого планувати неможливо. Тому я от за цим спокоєм сумую. А що найперше ви плануєте зробити після перемоги? Напитися. З компанією друзів, мабуть, да? Звісно. Тоді я зможу їздити к друзям, відпочивати. Думаю, мені дадуть відпустку днів 20-30 хоча б. До речі, війна показує людей таких, яких вони є насправді. Тобто вона знімає всі маски з людей. У вашому оточенні були такі люди, які вам зробили неприємно? Я майже не було, навіть так. Знаєте, я ж не зовсім типова людина, яка була на посаді до війни. Тобто це особливість нової влади, в принципі, я йшов і йду за президентом Зеленським, я повірив саме йому. Він дуже багато чого змінив, що люди доніс на перший план, що кожен президент, що рішення мають бути чесні. І дуже-дуже багато речей, якими я користувався, і так і сформувалося моє оточення. Тобто ми ж в цьому віці можемо працювати лише з тими, хто розділяє твою точку зору. Тобто в мене дуже сильна команда, я її пишаюся, тому ні, все добре. Були такі моменти, мабуть, у кожного українця, коли стає страшно, коли дуже багато негативу. Як ви мобілізувалися від цього відчуття взагалі? Не треба перейматися через єрунду, єрунда ж до тебе не переймається, скажімо так, давайте перефразую. Тобто і все. А як залишатися в такому гарному настрої взагалі? Треба таким бути зсередини. Раніше ви говорили про те, що ви, аби відволікатись від цієї інформації, негативу, ви перемикаєтесь на полювання, мотоцикли. Це було раніше, так. А тепер вам військові подарували трофейну техніку «Тигра». Угу. Що з ним зараз? Ми його перебрали вже двічі, їх два, цих «Тигра», і вони використовуються, ну, не буду казати тоді, але вони з періодичністю, ну, ще до 11-го, а і після 11-го використовувалися нашими військовими. Для транспортування там без військових дій, але використовувалося. А як особисто ви змінилися? Та я, ну, хотів сказати, був українцем до цього. Важко дати собі оцінку. Жінка каже, що я змінився. Тобто не змінився більше через командний тон, ні. Ну, через ставлення, да, то важко зараз відмежовуватися від щоденної роботи. Я гадаю, я поверну посмішкою, повернувся це трохи згодом. Українці, мабуть, зараз дуже багато щось загубили, втратили. А що, на вашу думку, ми здобули? Ну, перше за все, зараз всі до єдиного українця пишаються, що вони українці. Це завдяки, в першу чергу, нашому президенту, бо він зміг зробити Україну гравцем на світовій арені і донести до всіх, хто такі українці, чим ми відрізняємося і що в нас є з ідентичністю. Тобто і характер, і, ну, сама суть українців. Ці всім зараз пишаються. Здобули, тобто пріоритетність держави, пріоритетність свободи, це все в нас є, і ніхто в нас цього не забере більше ніколи. Яке бажання ви загадаєте? Ну, в мене їх багато. Ну, основне це, звісно, про мир. Хочеться, щоб люди не вмирали. Хочеться перемоги нашої саме в такий спосіб. А побажати я хочу всім, щоб
ніхто не падав духом, закатали рукава, і всім треба працювати, бо ми заходимо в фазу роботи. Тобто рік це складний, всі відпахали, всі дуже втомилися, хтось там і фінансово, і морально, і втрати, але це не кінець. Тобто кінець буде, коли вся Україна буде звільнена. І до цього моменту я всіх прошу працювати на максимумі. Як ви вважаєте, який буде 2023 рік? Переможний, це точно. Щось зміниться, вже, можливо, зараз змінилося в людях, в місті, якось взагалі суспільство з вашого боку? Звісно, ми всі змінилися. Україна зараз єдина, як ніколи, і це буде назавжди, це формування національної ідеї, яка базується на цінностях, які притаманні українцям. Тобто це вже не змінити, в нас не відібрати. Я дякую вам за розмову. Хочу побажати вам особисто і всім українцям, щоб 2023 рік став роком перемоги для всіх нас.